Галина живе у Корабельному районі. Її зупинка – Жуківське кільце. Жінка говорить, до роботи в центр міста і додому дуже важко добиратися. Чекає, коли пустять додатковий транспорт. От їду з роботи, на космонавтів люди також стоять, поїхати нема чим. Ніхто не бере, всі по місцям, і люди стоять годинами на зупинці. От від космонавтів хоч кудись треба. Якщо до 6 ранку я не поїхала, то потім ніяк. Вже після 6, якщо раніше в маршрутку не сіла, поїхати неможливо. Годинами стоятиму, поки десь місце з'явиться. 8 кілометрів по проспекту Богоявленському – від міжнародного автовокзалу до кільця по вулиці Жукова. Таку ділянку визначили для прокладання тролейбусної лінії в Корабельний район. Підрядник товариства з обмеженою відповідальністю «Светолюкс Електромонтаж», який отримав тендер на будівництво, вже почав роботи. В період з 19 листопада вже встановили 50 опор для тролейбусної мережі, які слугуватимуть і для освітлення. До кінця 2020 року їх має бути 109. Керівництво компанії «Ненекамеру» говорить, до кінця року перед ними ще стоїть задача – змонтувати освітлення та роздільну смугу близько 1300 метрів. Наступного року – встановлення 138 опор та обладнання карманів для міського транспорту. Проблемною була ділянка в районі від Кульбакінського повороту до кільця по вулиці Жукова. Заважала зовнішня реклама для майбутнього натягу дротів. Директор департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Андрій Єрмолаєв говорить, рекламні конструкції прибирають. Архітектура робить зріз всіх цих бордів, які там розміщені. Відправить 7 листи. У всіх буде час підготуватися. І по можливості, як можна швидше, їх прибрати. Тому що треба запускати тролейбуси. Ми демонтуємо. Архітектура робить приказ на нас, на підрядника житлово-комунального господарства. Будемо прибирати примусово. Тендер на цей проєкт оголошував департамент житлово-комунального господарства. Загальна вартість його складає 42 мільйони 169 тисяч 480 гривень. У бюджет 2020 року було закладено на цей проєкт 10 мільйонів гривень, говорить директор департаменту Сергій Коренєв. До кінця року планують освоїти всю суму. Ми планували до 2023 року. Тут важливим фактором буде фінансування. Враховуючи те, що проєкт достатньо дороговартісний, це 8 кілометрів ліній. Основна вартість і у благоустрої, і у будівництві зупинок. А левова частка – це саме тягова підстанція. Тому що треба купити і потужності, і, звісно, саме обладнання. Побудувати ці підстанції, щоб лінію йшла електроенергія. Якщо нас підтримує держава у фінансуванні цього питання, то думаю, що ми встигнемо і швидше. Крім того, треба знайти та придбати тролейбуси, які курсуватимуть до Корабельного району. Міський голова Олександр Сінкевич говорить, це питання наразі вирішують. Зараз разом із Європейським банком реконструкції і розвитку ми працюємо над проєктом закупівлі 60 тролейбусів, 20 з яких будуть з автономним ходом. Саме такі тролейбуси ми хочемо запускати в Корабельний район, бо після кільця вони зможуть зняти свої з контактної мережі свої ці електроди і поїхати далі до кінця міста Миколаєва, а саме до Галицинівських очисних споруд. Тетяна Макушева, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.